Из регионального бюджета населенным пунктам Киевской области деньги будут выделять путем предоставления субвенций. Об этом во время заседания заявил губернатор Александр Горган. По его словам, прямая передача денег на места исключит коррупцию. Ведь в результате последней масштабной проверки губернатора и областного прокурора выяснилось, что на строительство объектов области выделялись очень крупные суммы, но по факту никаких работ не проводилось. Хищение выявили на сотни миллионов гривен. Отныне, по словам Горгана, областная госадминистрация будет определять, куда и сколько средств направлять на места. Сьогодні була впроваджена процедура прозорого і зрозумілого принципу розподілу коштів обласного бюджету, при якій кожен міський і сільський голова має можливість чітко зрозуміти, на який обсяг фінансування він може розраховувати. Переваги такого підходу, вони очевидні. В першу чергу, це гарантія нульових корупційних ризиків через особисту мотивацію сільського і селищного і міського голови зробити для громади об'єкт, який по факту є свідченням його ефективної роботи.